Вечір добрий, всім привіт. Думаю, на вечір запущу стрім, недавно електрику, то лиш вимкнули. Мало холоду того, що на вулиці, так ще й вирішив пограти в якусь холодну гру, не знаю, про зиму. Ой, та й такі-то пироги. Не знаю, я приготував собі 3 в одному, бутилочку води і текст. І в мене борода. Добре. Спробуємо трошки повиживати. Я перед стрімом, як перед стрімом ще в день, поки там мав час. Зайшов там Warframe, забрав дещо. Не хотів грати сьогодні Warframe. Що ще я зробив? Десь щось полазив. Я думаю, подивлюся, стартану, чи буде нормально тягнути. Тобто, надіюсь, що от почнемо гру, тут є різні режими, от виживання на власних умовах, а тут швидке виживання. Це для, напевно, що дуже добре обізнаних в цій грі. Я так думаю. Ну от, а ми будемо грати історію на рівні складності. Точно не новачок, а дослідник. Виживальник, я не знаю, тому що я не знаю механіки, які тут є, як тут що робиться, як тут що добувається. Зараз трохи. Може хтось ще зайде. Можна буде і вебку підрубати. Не знаю, щось вирішив трошки пограти іншого. Вдень не міг грати, бо щось не то з'їв, то трошки було не до ігор, якщо чесно. Потім, Потім було до ігор, але я подивився, що не зникає вимкнення. Здоровка. Не зникає вимкнення і, досидів до 19:30. Якраз пощупав, що тут за гра там на початку, щоб подивитися, чи буде в мене фрізити, чи не буде в мене фрізити. Думаю, що потягну і що зрозумію, як виживати. І все інше. Потім пішов поїв, подивився загін самогубців. Задрімав. Прокинувся. Дали електрику, та й все. Думаю, треба йти щось запустити, пограти. О, я лише про те подумав. Ну що, давайте на складності дослідник. Не знаю, доступ до всіх емодзій є тоді, коли ти підписаний на канал. А є якихось там пару штук, які безкоштовно доступні. Так, я не пам'ятаю, треба грати мені вступ чи не треба мені грати вступ. Так, зараз зачекайте, трошки, можливо, гучність підкручу. Тут єдине, що я помітив, налаштування залітають часто, графік. Особливо, застосувати так. Особливо дисплею, от бачите, вже щось типу тут, ну що це таке? Злетіли вже, блін. Йду подивлюсь, може в мене буде показувати. Ну, емодзі. У мене є мої. Всі. Так, можна закрити, бо це мені не треба. Так, що, давайте починаємо гру. Виживання, дослідник. Вступ. Наскільки я зрозумів, що це історія про 3 друзів, які пішли в похід зимою в гори. І з ними щось трапилось.
Hello, Joel. Hey, Joel. I'm going on a trip with Mike. Care to join us? Wait, didn't we already? Яким треба бути контуженим на голову, щоб десь серед зими пиздувати в якийсь Danny, come and feel it. ліс і гори, блін. При тому, що в тебе вагітна дружина, блін. Цей лох вирішив піти в гори, блін, з друзями зимою, де вовки і ведмеді ладять. I don't feel anything. Це Wonderful, точно? isn't it? А може він просто не хоче, типу. Do you have to go? Danny! What the hell? Get up and help us! О, ну вже, блядь, починається. Так, нове завдання, візьміть спісь. Спісь. Grab that stick! Hurry! Опа! Behind you! Сука, їбуча. It's gonna be okay. Just breathe. Are you hurt? Ні, все нормально, блін. Good. Remember the cave? Go there and hide. I'm gonna look for Mike. No way. I'll never get there alone. You will. Добре, давай. Розмилене таке обличчя в нього, що гвіздець просто може настати. Fuck. Balls. Так, вульфи тут ще лазять. Ховаємося від них. Ой, водичка, зараз намочимо трусішки. Wait. Let them pass. I'll give you a signal. А, вебка. Go. Let's go, let's go. Вітаєм! Оба, присісти. Присів. Those bastards are blocking the path. Distract them. See that crow over there? Так, де сніг? Get away. Так. Уі! Так, давай, побігли. Що ти там, Вікінжанович? There's nothing I can use to distract them. Joel? Так, а куди мені далі? I guess I have no choice. Оба, no choice. Який no choice? Дивись, я зараз вас навчу no choice. Вовк! Вілк! Пас! Блять, не зреагував. Блядь, не можу залізти! Ах ти ж йобаний шашлик, блядь. Думав, що наїбу його, не вийшло. Joel? І що він хоче, щоб я там інвентар I guess I відкрив? have no choice. А. Сучий пес! Оба. Забув. Так, а що в мене з чат не відображається зараз? Що вже таке з чатом? Емоді заблоковані. А не заблоковані. I can't. You have to. Тут буде щось жахаюче, а я не знаю, Христ. Вже жахаюче, то вже вовки. Так, зараз у мене що-то програма перестала працювати. І перезапустити. Зараз, хвилиночку, бо чату не бачу, треба, блін.
А ну, не то. Це вовк? Ні, то паркан. Йоп, твою мать, вовки біжать за мною. А що, я не можу запалити більше? Joel? I can't hear you. Joel? Okay, first drink something, then think. Пум-пум. А ні, не таке, як Форест. Це виживання в дикій природі. Great. It's empty. Man, О, здоров, кіт! Sorry. I think I'm still in stealth mode. I need to catch my breath. what about Mike? Can't see anything in this weather. We need to wait till morning. Okay, so then what? We need to rest and eat. Right. Fire. I can make a fire. You taught me how. Great. Зараз ми розпалимо вогонь. And check my backpack. The rest should be just lying around. I think that's enough. That feels good. Yeah. I'm starving. Not long now. We're gonna have a nice hide. Блять. Find a different spot. Stay there. We can come out now. І що? Він з'їв нашу ковбасу. What the hell did he eat to grow this big? Лишив кусочок ковбаси, гнида. People? Bears don't eat people, right? Oh, disgusting. Not that we have anything better. Yeah. Go to sleep. I'll keep watch, then we'll switch. Tomorrow we'll scout the area. Try to find help or at least shelter. What about Mike? Don't worry. We'll find him too. Ну, скажіть, це розумні люди йдуть зимою, вагітна дружина. It's gonna be fine. Give me a break. Іти в якийсь ліс, гори, де ведмеді, вовки лазять. Це треба бути, блін, не знаю. Треба бути наскільки навіженим. Danny, run!
Дені, ран, блін. А що біжи, що біжи? Темно, нічого не бачу. Ви ж би показали, як я від ведмедя тікав. О! Показали. Курва. Ого-го-го-го. Нічого собі висота. Блять, бурий хуй. Та ні, якби... Притчу взор. Курча мать. Where am I? Joel, I have to call him. Shit, I lost my gear. Так, а куди мені йти? Hot Springs. I need to get there. Not this way. Так, трави треба якоїсь знайти, щоб зробити цей. Вже вовки за нами біжать. What the... Йоп, твою мать! Фу, дякую. Не знаю, хто там, що там, дякую, бо телефон далеко не знайду. О. Fuck. He's dead. А він вже давно тут dead. Із японський цей. Мухен-тухен. А що? Ага, то треба йти за цим. Де? Шо? Шо? Фу! Фу, блядь! Я сказав! Фу, блядь! А! А що? О, мерл. Щось, блядь, відлякування його смолоскипом. Fuck. Не це от, не дуже. Коротше, тікаєм, блядь. А, сьобає! Да, блядь, бігти. Finally. Давай. Давай. Вовки ж не відстануть тут. А, знайшов час погрітися. Йобен-бобен, блядь. Oh no. No. Run! Ран, блядь! Тихо! А де мої катрики? Що з FPS-ами сталося? Я грав сьогодні без стріма, було нормально все. 15 FPS, блін. Треба буде потім що там пошарайобитись. Налаштування. Сука! Іди ти нахуй. Не добіг, блін. По налаштування треба. Що це, блядь? Без стріма все нормально було, блін. Пиздиць. Дисплей, що там? Зараз знову, блін, буде це. Так, повне керанівні. Блокування FPS 60 хай буде. Застосувати, блядь. Графіка. Якісь згладження, блядь, я б твою мать.
Нахуй цей DLSS, хуєти кусок, галлі мої. Стосувати. Все зависло. Тікаєм! О, 22 кадри, ну, блядь, я не розумію, запускаєш, ото без стріма граю, все заєбімба, блін. Ото час міняти компуктора, блін. Так, давай. Йоп, твою. Запри двері. My leg. Оба. The cabin here. Що тут за... I should check inside. Йоп твою мать, Олень, тікай! Це галіки, я це розумію. What the fuck is wrong with me? What the fuck is wrong with me? What the fuck is wrong with FPS, блядь? Не можу, блядь. Що це? Всіх будь-де можу використовувати, а кофіка не можу. Не знаю, може мене забанили. Так, коротше, я. Завантажу то, що я хоч трохи ресурсів назбирав там. От оце. Бо я сюжетом не пройшов, я тільки бігав навколо ресурсів назбирав. Так. О, це у нас. Я тут чуть-чуть ресурсиків просто не збирав, бігав навколо цього, навколо хат. Так, а що це, яка година у нас? Це ніч? Чи це рано? Що так мало, блядь, FPS-ів нема, блядь. Ну це піздець, я вам серйозно кажу, я, блядь, тестую це до стріма. Ну давай, ну що? Блядь, ще й гекавка нападає. Это, блядь, DLSS ебучий. Добре, перезапустити. Ух, а може це анімована рамка вебки щось мутить з OBS? Та ніхуя вона не мутить, блядь, та рамка з OBS. Зараз перезапустимо. Блядь, що OBS перестановити, блядь? Не умнічайте, нахуй, Wallpaper Engine, нахуй, завершити завдання, блядь. Єбаний Wallpaper Engine, блядь, 31% віддяхи, блядь, пиздує, блядь. Я дивлюся в цьому, блін. В диспетчері завдань тільки що відкрив, подивився. Wallpaper Engine 31% хуяри. Собі просто, блядь, дві картинки стоїть, нахуй. Видалити треба до пізди його. Wallpaper Engine, блядь. Вчора так само, блядь, поки я його, блядь, не вимкнув, нахуй. Які обої я поставив? Які? Зі сталкера? Піздець. Ну, все рівно буде мало FPS, я зразу кажу. 13 от. Яку ти гру скачала? Так, одне, що я от не знаю, чи це ранок, чи це не ранок.
Тут є отаке Q, яким ти, типа, підсвічуєш все довкола, що ти тут можеш знайти. Нам треба якось добратися до нашого рюкзака, це наше перше завдання. Там вовки є. Це, походу, вечоріє. Так, потім будемо вже по цьому, по можливості правити гучність. Ну, а я тільки підійшов до річки, вже я намок. Ну це, звичайно, заєбісь тема. А нам треба попити трохи води. Так, все, давай, чешемо звідси, бо зараз замерзнем. Як цуцики будемо зараз замерзлі. Намагався сьогодні цей. О, все нормально, блядь, вимкнув їбучу ту залупу. І все. Америка, голі баби, ножики скачуть. Так, дай. Побіг тебе. Ліхтарик не працює. Хата на розпашку відкрита. Так, десь тут у нас був. Давай. Запалити бігом. Так, використати, висушити одяг треба повішати весь. Так, нехай сушиться. А ми підемо, глянемо, що тут в мене є в скринці. Що я тут налутумбав. Якихось грибів. Угу. Вугілля. Угу. Так, нам що-то треба там пожерти буде, напевно, що потім. Нам би здалося кинути більше дрів сюди. Добре, 11 хвилин достатньо. Тут на всякі рецептики є. Так, нам треба що? Нам треба похилитися трошки треба. Так, ну щось типу похилився. Так, начебто я підсох трохи. Можна і поспати. Так. Ну, ми замерзнемо до нуля. Ну, подивимося, чи можна так. Ой, йопти. Я проснувся дубар. I should warm up soon. Так, ходімо, візьмемо їжі. У нас, бачите, є різні крафти всякого. Але треба ресурсики збирати.
Нам зараз би до рюкзака добратись до свого. Так, ходімо до рюкзака, помаленьку будемо йти. Так, вовки там. Коротше, наше завдання знайти своїх друзів, вижити і вибратися звідсіля. Люди, чи це мої сліди? Привіт, парадокс. Bear tracks. And footprints next to it. It doesn't look good. I have to check it out. Во, до моїх речей можна дойти. Better be careful. Блять, збереження нема. Ух, дострибнув, думав, не дострибну. Так, і як їх забрати? Got it. Оба! І що? У нас є. Це що, от? Фотографія Сари. Walkie-talkie. Ось красива, Just блін, have to Сара. follow the noise. The sound's coming from below. Так, дострибнем. I guess this rock could be an anchor. Так, ну тут мотузка нам треба. Around it. Ай, мотузка, як її крафтити. Нам треба 9.
Блять, вовк. Назад. Присісти. Okay. Let's do another reckless thing. Mike? Is that you? Tell me where you are. Mike? Where are you? Хуй зна, де він, вибираю. О, у нас зато є фляга для води. But what if... Which button was it? Привіт, Вик. Якийсь печерний мох. Це щоб нічого не пропустити. Угу, там мох бачу, що є. Ова! І тут ще треба б спуститися мох забрати. Не знаю для чого, але щось ми з цього моху точно будемо робити. Годиться. У мене є Діпрок Галактик. Але я в нього теж не вмію грати. Ні. Куди злазити? Я думав, це типа ми зможемо мотузку забрати. Оп. Так, а де це ми вилізли? А, це ми вилізли недалеко тут. Де я по рюкзак ландав. О, можна піти подивитися, чи там ще є той вовк. Якщо вовка нема, можна там буде ще підлутати трохи добра. Не, вовк є. Один. Тікаємо, ми пограбували вовче лігово.
Зараз головне привикнути, щоб добре бачити, що ти підбираєш. І взагалі я би ще сходив по тих слідах, що я там знайшов, поки не стемніло. А де камені? Що, а що? В нього не влучив, чи що в того зайця? Ну, блядь, пиздець, прикольно. Я думав, що я влучу. Так, грибочок підняли. Нам треба це, щоб ми могли робити там всякі штуки. Дерево, щоб вогонь розпалювати. Так, а де? Я думав, що я в зайця влучив, що він? Нам треба якусь зброю, щоб полювати на зайців, бо їсти одні корінці я якось не дуже хочу. Он ще біля бази є вовче ліго, якось би ще його пограбувати. Було би зашибісь. От воно там. Там вовки ще є. Блядь, я вічно хату лишаю. Компас та маркери компаса. А де це дивитися компас та маркери компаса? Тут, напевно ж. Так, де там? Компас і маркери компаса. А на яке ми це дерево маємо поставити? Угу, дерев'яний маркер компаса. І що? Власна позначка. О, хата можна поставити. Так, і що вона у нас буде... О, бунгало кофіка буде писати. Ніж нам. Так, це нам не треба, це візьмемо віскі якесь. Угу, фотку дружини ми не можемо залишити. Камені віддай. Ой, блядь, я все засунув сюди. Де воно все? Мені це треба. Та ні. Гриби, палиці, не знаю, потім посортуємо. Це все з собою беремо, все.
О, скільки там вовків? Іди нахуй, сука! Йобаний гамнюк! Я пограбую твої вовчі ліго за це. Як взяти все. Так, вовче ліго пограбовано, нас покоцали чуть-чуть. Що це в нас тут за знак оклику якийсь? Треба зберегтись. Що тут за знак оклику, цікаво, мені показує? Ярик звати. Ах. Нам треба скрафтити ще один смолоскип. Ленд-ліз. Болен 23. Так, там якийсь фолк, тут ще можна десь залізти, щось подивимося, залізем. Хай вовк поки що десь їбеться. Оба, гриби. Зараз наїмся якихось грибів, які зимою ростуть. А не тільки з кофіком і з маньяком вона пограє. Чого тільки з кофіком зразу? Ти питай, чи не хоче вона з тобою пограти, а не зі мною. Гівнюк, блядь. О, червак. Серйозно? Зимою черв'яки ще лазять десь? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, а я тут м'ясо навіть не спиздив з лігва.
Ой, блядь, вовк сидить. Ну і що я тут маю робити? Блять, вовк пиздує. Так, повертаємося, коротше, на Хаузен, бо я і був. Я не розумію, що тут з цією місією треба і як її робити. Так, що тут у нас є м'ясо, ми зможемо посмажити. Боже, скільки я всього назбирав. Тобто вони вже приготовані, чи вони ще зараз будуть догорати вже? Так, якісь гриби, оце все їстівне, напевно, що перенесу окремо десь складу.
Так, а що у нас тут ще сіль є? Ще якесь м'ясо у мене тут було в цьому. Так, перемістимо все і будемо помаленьку перебирати, що в нас тут є. Це що, лисячий хвіст якийсь? I should stay hydrated. Щось так швидко день проходить. Води недостатньо у нас, щоб поспати, напевно. My teeth are chattering. Так, зараз будемо це трохи розбирати по-своєму. Тут у нас якісь гілки. Мотузки. Ага, типу тут вага ще типу є. Ага, типу на 100 кілограм можна сюди лише скласти. Поняв? Давай ці камені складемо, скільки у нас вже тут ваги є. У нас вже є 99,9. Все. А тут 150 кілограм можна скласти. У мене нема ще одного ящика скрафтити. Ой, не то. Ігрик. Ще один ящик. Дощок нема. А як мені дошки зробити? Поняв, якщо не поняв. Щось сюди трохи поскидаємо. Що це таке? Якийсь сік, не знаю. Анін, хай теж тут буде. Так, 3 цих, смолоскипи, думаю, достатньо. Що в нас? Води треба набрати. Стоп. Так, добре, і зберегтись треба. Так, тоді середного оточення, на-на-на. Як добре, що там собі маєте про що поговорити, не знаю, вам цікава ця гра, буде не цікава. Так, якось їсти сніг.
Я можу набрати води, але я зараз наберу води і я буду мокрий, блін. Будемо їсти. Find some deep. Блять, вовк іде сюди, сука. Там поки той вовк пройде, бо я не піду туди, поки вовк є. От, перше, йобаний стид, як це швидко час летить. Там бачу мисливську вишку, може би сходити її розвідати, але якщо там ведмідь якийсь, то я здохну. Так. Інстинкти виживання можуть допомогти. Ну от я активовував там інстинкт виживання і що? Серіали жах. Так. Надіюсь, вже нема там того вовка, ну, дивимося. Добре, не бачу я його. Ну от і що ти пише взаємодіяти, нічого я не можу взаємодіяти. Я лише бачу сліди і все. Ну мені напевно, що треба йти за оцим червоним слідиком. I need to find some deeper snow. Ну от, і що, добре. Ведмідь пішов десь в праву сторону. Людина пішла далі сюди. Ну добре, я пам'ятаю, я дійшов сюди, потім пішов щось збирати якийсь ресурс. Там бачу, якась зруйнована хатина є. Ава, я можу набрати тут води? Ой, блядь! Ай! This feels so good. Сука, йобаний вовк. Перепрошую. Я хотів води набрати просто. О, можна. Сука, їбучий гнидник. О. Забрати все, звісно, що. Is it possible someone's still in there? Хтось там є. Що тут нічого нема? Не серйозно. О, ні, щось є, перепрошую. Десь скільки матерії можна було набрати. Йоп твою мать, що там, блядь? Я навіть ж не заліз туди. Shit. Блядь, ведмідь. Тихо, ведміжак. Нас тут нема. Якийсь лут всякий.
Розбитий чайник, якась книга. Так, геть штат. Моїм хлопцям вдалося отримати деякі хороші речі, пайки можуть піти просто в пекло. Вони сховали їх у якісь ящики на станції ремонту дрезини біля хатини лісоруба. Я взяв свою частку, вони також. У вас повинно залишитись близько 20 банок, але ситуація в гавані погіршується. Вам потрібно поспішати та зібрати, поки хтось не знайде їх. Понятно. О, дрова є. О, їжа. І що я з кісток можу зробити, я ще не знаю. Так, де тут у нас. Де тут у нас якийсь хлам. О! Що це у нас? О, самогон знайшов. Тютюн, ну, цигарки. Так, якийсь ключ, відмичка, що значить ми тут ще зламувати зможемо. Так, що там в бочці? О, розбита сковорідка. О, каструля для варіння. Що ми там будемо робити? Так, що тут у нас? Опа. Треба збоку дивитися також в ці штуки. Так, що тут? Антисептик. Якась бутилка, нічого більше. О, а тут нічого більше. Дровиняка. Ваки, цвоки. Якась дошка. Тут все завалено. О, розбитий чайник, цвяхи. Десь бідон якийсь навіть є. Але що я з тим всім буду робити? Ворітка. Ліжко якесь. А чому я не... Блять, було б його розібрати. Хочу в The Long Dark пограти всього нахуй. Мені ця гра нагадала The Long Dark. The Long Dark краще, ніж ця гра. У мене. О, кістка ще якась. І що це? Так, кістка. Так, треба через к'юшку подивитися, що тут ще де валяється, ви міг щось пропустити. Так. Якийсь ключ ще знайшов там був. Так, де вона та кістка? Ось кісточка ще тут. Так, скриня, злам. О! Якраз то, що я казав, що треба зламувати. Опа! Сюди! Не важкий злам взагалі. Ех, а подобалось мені в The Long Dark, я міг би це все порозламувати, туди пролізти, подивитись, може там ще щось заховали. He might still be here. Так, що у нас там, до речі, по вазі? 87. Варто повернутися, напевно, що назад. До того ми ще, думаю, встигнемо то по сюжету туди йти. Так, що там у нас тут? Зараз, тихо. Я ж зберігатись не можу. А яке нове Діабло? Недавно ж Діабло лише не вийшло. Може якесь доповнення буде виходити? Дивіться, там якась хуйня є, треба буде ще повернутися туди. Там олень. Треба подивитися, чи нема вовків поруч. Неохота їм в таблет вийти просто мені.
би зайця якогось полювати. Так, дошка з м'якої деревини. А нам що треба для ящика? Де там той ящик у нас був? Ой, блядь, ігрик. Так, це не можу. Треба ще один ящик створити. 6 з 8. А як мені ці дошки? Що це за дошки йому треба? Колода м'якої деревини. Чи то дошка малої деревини треба, блядь. Ні, треба колода м'якої деревини. А тут уже все, тут переповнено вже. Ма де дівати то все. Бля, вже місця нема. Так, збережемося і підемо до моста того. Я надіюсь, що те м'ясо, що я підсмажив, не згниє в мене на базі. Аго, тіп! Це ж той, що у нас був тоді в печері, з яким ми були. Забув, як його звати там. Степан, блядь, буде його звати. Mike! Joel! I'm Джон! coming there! Майк! Ей! Блядь, ну... Блядь, ну це що... Добре. Подивлюсь, що це таке, блядь. Я туди не хочу йти, ви бачите, там, блін, проламаний якийсь цей. Па. Ну, я собі. Це що за куш був? О, візьмемо. Ну, ви бачили цей міст? Як ним іти? Чат. Блядь. Та стопудово я впаду в цю річку, блядь. А, ну, блядь, ну не в річку, але майже в річку впав. І що, ведмідь прийде? А ні, не ведмідь. Ну добре. This place really wants me dead. Ну так.
I Ага. just need to. Нікого вже нема, братан, всі забили на тебе хуй. Нове завдання. Так, і що мені тут? Another hallucination. І що мені тут, бать, робити? Тут висота. Я фі... Опа. Опа, смолоски підібрати. Один. В. Так, добре. Опа-на! Кам'яна сокира. Так, що тут у нас? Батарейки, кліщі, цвяхи, батарейка. Якась хуйня. Воу! Тихо! Тихо! Чш-чш-чш-чш-чш. Тихо, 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 тихо! Блять, тут нікого нема! О, це, блін! Йобані вівки. Угу, тут ще щось є, і от дивись, я навіть не помітив. Так, а я можу тут зараз скрафтити вогнище? Так, як його тут знайти, щоб, блядь. Ага, ніхуя не можу я скрафтити. Понятно, зрозуміло. Я не знаю, чи може тут щось бути небезпечне. Так, треба зараз сюди залізти. Він же би мав вмерти, сука, здохни, блядь! На нахуй! Ой, перепрошую.
Нічого тут жорсткого нема, тут або я, або вов, або вів. А що в мене, а де моя сокира? Агоу! Сокира! Що її на мене пліється? Бать, як легко дерево тут рубається, аж пє гамно. Угу, типу я й колоди тут можу носити, а як кинути? А як кинуть колоду, блядь? А, от де ми вийшли. Тут де вовче лігво. Дайте швидко попиздили додому. Але я би хотів знати, як колоду викинути. Ага, понял, як викину. Добре. Тарабаним колоди додому. За допомогою рації знайдіть джерело сигналу. Добре, потім знайдемо джерело сигналу за допомогою рації, блять, вашої. Я лут додому тягну. Так, мені треба ящики покрафтити. Так, що це в нас тут? Можна десь поставити його. Тут так багато нема де поставити його. Так. А, тут можна ще поруч десь. А, тут можна ще поставити, отак. Добре, що там у нас м'яско? З'їсти. Блять, було б добре розібрати той стіл. Той... Так, що у нас тут є? В цей ящик, напевно, що я складу щось отаке, отаке. Тут у нас ще є голка. Голка, тканину складемо сюди. Клей у стіку. Що це? Це клей у стіку? Так, добре. Що у нас тут? Перемістити до інвентарю. Будемо зараз сортувати. Так. Медицину ми там складемо, напевне, що тут всякі оці залізяча. Ось це, напевне, що. Метал.
Це залишимо, це залишимо. Ключ ми не можемо переставити, батарейки залишимо тут. Треба вимкнути ліхтарик взагалі, то було би добре. Так, 1 хвилину. У нас є що тут спалити? Добре, це поставили. Так, тут у нас щось трошки по їжі було. Геть звідси тут не повинно бути. А чого це воно? Зіпсов? Блять, воно все псується, блін. Піздець. Тут що, приготування обрізки? Пізда, воно все псується, все псується. Оце вже зіпсутий. Повикидати вже, ну і часник зіпсувався. Та йдіть ви в пизду, це... Ой. Жопа просто. Дивись, 61 зіпсовані плоди троянди, блін. Не знаю, розширон, що, блять, воно все так зіпсувалось швидко, піздець. Добре, а що тут я скидав? Угу. Тут, блядь, патичків, блін, цілий ящик. Заєбісь назбирав. Саморобний спирт. Не знаю, печерний мох це також залишим, це також залишим. Травяний бандаж. Цей бинт залишимо тут. Це залишимо. Тканину, це також тут залишимо, голки, відмички, латка, шину не тут, шину сюди закинемо. Каменю щось я тут трохи назбирав. Так, ключ ми не можемо перекинути. Не можна ще геть. А наче все. Так, нашому би персику поспати би чуть-чуть, де там та ліжко-то.
Спокійної ночі, Христя. Sure could use a blanket right now. Все. This feels so good. Так, що це у нас? Розділ. Ага. Розділ 10. І все? 10 рівнів? Щоденник. Так, начебто я якби нагрівся. Треба похилитися. А чо я п'ю воду? Блять, це якась вода хуєти чи що? Обздець. Я п'ю воду, у мене хпшки зменшувались, піздець. А зберегтись хто має? Так, би ще би щось взяти поїсти з собою. От цих візьмемо ягід трошечки. І цих ягід, і ще чуть тут. Ну, блін, я не знаю, якщо б я, напевно, на вулиці би викладав, воно би, можливо, не цей. Не псувалося би. Може. Так, нам треба. І що? В який бік? От сюди десь нам треба, так? Отам обрив. Так, це у нас буде ж. Це в нас. Ну, типа, може якийсь буде аля скоротити. Так.
Тейп треба натиснути зараз. Не треба. Потягнутися. Подивитися, блять, на виключення, коли завтра будуть, а то я навіть не знаю. Так, а хтось ще дивиться? Нічого собі, 18 глядачів, більше ніж Warframe дивиться. А тому що що? Тому що Warframe нахуй нікому не нужен. Ні, ну треба там декільком людям. Погнали. А, рація. От якщо йти прямо, то ловить сигнал якийсь. Там же ж тут треба сигнал зловити. Десь вже праворуч треба. Заєць є. А якщо б ми спробували зрубати це дерево, як ви думаєте, може нам пригодиться щось тут його залутати? Ні, не можу. Ні. Напевно, що це лише як прикраса висить. Так, добре. Межі сліди. Ніби якийсь камінь підняти, щоб того зайця жбурнути, але не факт, що тут каменем можна буде його завалити. Є камінь, є вовк уже йде тут, як тут. А. Що? Взагалі нема сліда. О, спис маю. А що я не можу підібрати його? Не можу, прикиньте. Так, добре, хай тут буде печера позначена, потім заберемо той спис.
Вже 101 кілограм, я думаю, мені треба повертатись. Але чому я списа не можу забрати? От питання. А що, патик не можу в руки взяти? Що мені треба, щоб взяти патик в руки? От що треба зробити, щоб взяти патик в руки? Бачу, тут за смолоскипів, блядь, мільярд накидано. Кого місця, блядь, нема? Руки можна взяти. That's not gonna work. Блядь, це що таке? Хутряна шапка? Цікаво, я можу на декілька дерев треба вішати, чи лише на одне треба вішати? Треба на декілька вішати. От воно що Піхалич.
А як це забрати? Добре, Г знищити позначку. Блять, хуета. Тут уже 141 кілограм. А де? Так, дошки, це все заберемо. Тут в цьому не місце цим дошкам. Це заберемо, напевно, що ставимо що то й в інше. Так, це залишимо. Книга. Так, сюди скидаємо кістки всякі, дошки. Йоп, твою, тут ще куча всього є. Що тут ще би сюди скинути? Одяг. Рукавички ще скинемо. Тут що у нас? Все скинемо. Так. Нам треба піти набрати води. Ну, а то вже і повечеріло, блядь. Піздець, як швидко тут ніч настає, 2.
Кубки товкача в нас нема. А вот, ткацький, що на ткацькому верстаті треба робити. Так, що нам ще треба? Нитки треба. От штук треба ниток. Ой, то що так багато йде на це все цього? Так, можемо ще скрафтити цих спиртових. Букет квітів. Не знаю, на що я то зробив, але хай буде, напевно. Так, це залишити, це Що я це не можу залишити? Так, це ми позалишали, тут трохи для цього, це у нас тут. А вже і морква, все, блядь, попсувалось, просто тупо. Що, дика картопля? Чорницю візьмем. Візьмем це, не знаю. Стакан візьму. Дивимося, що можна з цього всього зараз ще зготувати. Воно ж, типу, не дуже хоче підтягувати то все. Ну що тут у нас можна? От інгредієнти, рецепти. О, курча, мадере. Це що таке? Гриб, хвіст індика. Ага, то в нас ще можна якихось... Воно не підтягує чомусь інгредієнти. Хвіст індика забрати. Забрати. Ну, давайте візьмемо, я не знаю, може щось з цього зараз зготуємо там з цих інгредієнтів. Воно ніхуя просто не хоче підтягувати. Їх. Підемо дивитися, що ми можемо тут рецепти. Так. Створити. Це що у нас таке? Це у нас каструля для варіння. У нас же є каструля для варіння з собою. Я не взяв, а де каструля для варіння? I should get some rest. Закрейся ти, блядь, який тобі рест? Ти ще ніхуя не зробив, вже рест. Хай з грибів, хай буде якихось ще.
Ну чого я не можу забрати його? Ну що, блядь, за хуйня, нахуй? Need to warm up. I'm cold. Зараз треба розкладати, що мені треба з собою брати. 4. Це мотузка хай буде. Так, це візьмем, камінчики візьмем, відмички візьмем, це все візьмем. А, я вже не можу їх тупо обібрати, добре. Треба було ще зберегтись би. Пішли, коротше, далі туди, де я дійшов був.
Сюди ж я начебто йшов, чи ні? Наче якби так. Завантажитись взяв придурок, блядь. І виклав дрова, блін, які на вогонь хотів потратити. Тепер можемо пробувати туди йти.
Привіт, вовків! Вважай, вважай, аномалія! Сука! Блять, іди нахуй! О, блядь. Блядь, я вже майже перевантажений. А я ще не дійшов. Нікуди. Чекай, а мені точно сюди? І що викинуть обрізки? Готується там м'ясо. Викинути це. Та що ще викинуть? Нема що викидати.
Вовча печера. Але я не знаю, чи добре тут це ставити, але хай буде тут підтвердити. Може мені треба буде тут лут скидати. Здоров, Хельжик. Я просто не знаю, чи я тут зможу зараз десь вилізти з таким перегрузом, а ну. Не. Вертаємось назад, коротше. Кинемо щось трохи. Так, що ми можемо ще скинути? Ну, якраз 117 тут залишилось, тільки переробити треба мітку тут. Чого я не брав? О! Кентафурік наш. Пан, що місько. Куда, блядь, він дівся? Опа, а це що за поворот тут? Блядь, вже хтось гарчить, блін, не встиг пукнути тут. Mike? Where are you? Mike? This isn't the time for jokes. Блядь, це тут де цей вовк? No. Mike doesn't even know the SOS signal. Ну пішли чи пушили, блядь. Мій олень, суки, блядь. Мій олень буде, блядь.
десь в цей бік треба йти. Earth does the signal lead here? I mean, А ні, от surely сюди. it wasn't you. Що тут треба зробити? I'll get you down, but it will cost you. Опа, і що ми тут в нього заберемо? Жетон, 2 записки. Те взяти все. Томпсон Марк Пітерсон, блін. You like stealing from the dead? What? Who was that? Where are you? Вираю, хураю, блядь, не знаю. Ну, коротше, Curious about what happened? No. I mean, maybe? Who am I talking to again? то мені не треба було ще звідти йти, блядь. І що? Я типу роззирнувся, ніхуя нема. Чи може мені треба записки прочитати? Ой. Чи це оці замовлення, військові документи з детальним описом завдання польоту. Копія. Ага, відповідальний офіцер, блядь, кіт. Операція «Холодний вітер», часовий Зулу. Під час оперативної діяльності протягом останніх 20 місяців ми помітили незрозумілі порушення в операційній зоні АД-23, електричні збої, збої в роботі приладів, неправильні показання, збої в роботі радару. Це відбувається без будь-яких передбачуваних закономірностей. Місія: виконайте кілька розвідувальних польотів над місцевістю, використовуючи модифікований F-4C Phantom 2. Поверніть висновки та телеметрію з польоту. А що ти йобнутий чи що, кіт, блядь? Будь-які повернуті вважаються секретними. Вторинний під час польоту командами перевіряти працездатність радарів. Закрити. А тут що? Найдорожча любов. Минуло більше 7 місяців, відколи ти був направлений в Хансон. Усе! Пустить, сука, блядь! І ми страшенно за тобою сумуємо. Командування повідомило нас, що ти не можеш відповісти нам, що, на мою думку, є надзвичайно несправедливим. Вони відмовляються повідомити мені, коли закінчити твої місії, тому я можу тільки сподіватися, що ти отримаєш ці листи. Разом з листом я насилаю тобі медаль, яку Джоді зробила для тебе. Ти її герой. Вона постійно говорить про вас, але вона занадто мала, щоб зрозуміти, чому ви не тут з нами. Я рахую дні, коли ми воз'єднаємось у нескінченній надії, що вони скоро прийдуть. З любов'ю, Наталі. На жаль, Наталі, твій коханий. Та й от, вже все. Це не прийде. Медичне використання колориння Валеріан. Ой, ёб твою мать, блядь! Я поки читав тут. Прошуха! Блішивий хуй, де ти там? Давай, блядь! Ти хочеш, блядь, зі мною побитись, сука? Єбучий гнидник, блядь! Іди! Що я тут ще маю, блядь, пороззиратися?
Інжан, ти не чуєш, як він верещить на всю хату, блядь? Ну, ніхт пиздітен, блядь. Коротше, не знаю, вернемось туди зранку. Іба, блядь. Блядь, вже все, вже заповнено, блядь. Ніхуя не поставив, вже все. Блять, а якщо я дійсно. Зроблю на вулиці, можливо, воно не буде так псуватися? Ти шо, Нік? Здоровий куц. Блять. Це типа сік тут можна собі хуярити, я так поняв. Тут воно хуячити. Ну і все, хай хуярить до ранку. Тринадцять відмичок.
А, тут уже все. Вже нічого не влізе. Скинем це, скинем це, скинем це. Не-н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 е. Що який тут? Так, добре. Це ми щось трошки поскидали. Одягу нема. Мички. Десь сюди, напевно, що у нас що тут? Усіка! Ёб твою мать, блядь! І боже нахуй. Так, це що у нас сюди? Сковорідку закинемо. Це наживка, блін? А це нахуй наживка. А, це в мене, блін. Так, що ми тут можемо скинути? Це можемо скинути сюди, не знаю навіщо. Так, тут що у нас? У нас ще тут купа місця, а я, блін. Так, давай це скинемо. Це скинемо. А, вже місця знов нема. Блядь, а що можна тут? Давай це поскидаємо нахуй. Квітці. Що тут у нас? На всякого різного. Монетки ці нахер звідси. Тільки 141 кілограм. Що у нас тут може влізти? Що це? 150. Вже ніхуя не вліз. Зламані. Можна ці забрати, ще штуки перекинути. Тому це залишимо. Це ось це. Батарейки. І ось. Що знов? Та йоб же ж, дай твою everyday. Так, це заберемо. Оп. Блять, скільки ті цвяхи важать? Батарейки ще заберемо. Хоп, цвяхи знов не влізають. А що б тебе, блін? Качка копнула. Що ми тут ще можемо? Хвіст забрати лисичий. Типа ні. Струна. Заберемо і струну, добре, звідси. А вона нічого майже не важить. Добре, що тут можна ще забрати? Металевий дріт заберемо. О! Змінилось трошки, дало нам місце. Це що тут у нас? Чікі-пукі. Це закинем, це закинем. Бле. А що я хотів сюди скидати? Ага, от у мене. А де я смолоскипи позалишав? У мене було більше смолоскипів. Так, 7 залишимо тут. Уся! Ёб твою мать, блядь! Ну, кістки ми теж можемо тут залишити. Це. Струну ні, напевно, що струну тут залишимо, не знаю, що це таке. Кіт йобаний шашлик, блядь. Так. А де я ж десь забирав металевий дріт? Чи я вже його сюди засунув? Я вже його туди засунув. Так, а що у нас тут таке? Труд заберем, кістки заберем. У нас тут будуть тільки дошки. Тут що у нас? Чики-пуки, кісточки. Тут у нас якась типа їжа ще плюс є, я дивлюсь. Але ми залишимо оце все тут. Так, що у нас тут, що у нас тут, що у нас тут? Медичне використання я це читав, джемові ласощі читав. Замовлення, поспішно написана нотатка, не знаю, лист до параш. Зараз. Заберемо, що зранку почитаємо. Що у нас тут? Пу-пу-пу. Що не знаю, що там Warframe, не грав сьогодні в Warframe. Не було часу на Warframe. Блять, ліхтарик всю ніч хуячив, чи що? Ні, не всю ніч хуячив. Так, це поки що можемо вимкнути. Так, що у нас там соку назбирало щось трохи? That's not gonna work.
Візьмемо, роз'їмо. Уся! А як я посуд робив, блін? Хто би мені сказав? Пішок? Що я не можу зберегти? О, зберіг. Це читав, це читав, це читав. І це читав. Це все читав, що воно хоче? Ой-ой-ой. Секундочку, я зараз вернусь. Я повернувся. Давайте так зробимо. Зараз я збережусь, попробую поставити назад на високі налаштування. Подивлюсь, чи буде лагати чи ні. Опції. Графіка. Високий. Середній. Якість згладжування. Ще кіт вершить на всю хату. Тіні хай будуть середні. Відблиски середній. Рослинність високий, якість затінення. Так, зараз перезапустимо гру швиденько. Не знаю, може до третьої, може до
До 4-ї буду грати, бо кажу, сьогодні цілий день не міг нормально сісти пострімити. І Кудза, там що в тебе куча завдань. Що? В тебе все попереду ж. Насолоджуйся грою. І не спіши гріндити. Десь би, блядь, пішов в Дейс пограти. Я би десь пішов в Дейс пограти на якийсь, коли є сервак, але нема. Нема куди йти. Кота хочеш? Ну там тобі, щоб на кота, то треба тобі ще вміти збирати ті всякі штуки. Потім крафтити його. Які дротики? Тобі ще треба місію пройти. Вау. Ні, ну значно ліпше все виглядати. О, та ти що? Але трохи по кадриках херувато. Так, що ми можемо змінити в кадриках? Графонді зайдемо. Глобальне освітлення залишимо, дистанція середня, якість згладжування. Угу. Текстури високі, ефекти. Середній. Угу, хуй. Ну, пограємо, подивимося, якщо буде лагати, то назад перейдемо. Але так красивіше набагато стало, мені здається. Приємніше зображення. То ти будеш, мені здається, просто полювати на котиків, а не... Так, мені б треба було взяти щось з собою, а то я, походу, нічогісінько не взяв. Так, а чого вебки нема? Вебка є. А, ну ти, напевно, що задонатив, тому в тебе є відбитки. А так просто ти хуй десь візьмеш. Кудза, ну признайся, багато вже проїбав, блін, на Warframe бабла. «300 чого? Основне питання. Ти бусти собі купив ті, які я казав? 300 євро? Бать ти мощний чоловік, я не знаю. Там, я ж не казав, там прям все купити. А що це там таке? Ти хто? Okay, I get it. I need to follow you.
Ти просто можеш на дурню гроші витрачати, от в чому біда. Тобі не треба було прям всі плюшки. Can you tell me, what the hell are you? Sir. Airman. Wait. Mark? Finally grasp what it's all about? Чому я не можу, блядь, налізти? When you are dead, I saw your hanging corpse. I'm as dead as you are. What? What does that mean? You'll get there. Am I dead? Talk to me! Не знаю, можливо, тут треба було десь ще залізти. А боже, що ти виробляєш? Алло. Полізай нагору поки. Зараз, напевно, що треба цей ящик металічний скинути. Тільки от куди мені її штовхати, мабуть, туди? Угу, ось сюди нам треба.
Оба! Дострибнув. Терновий кущ. Проходження крізь шаранки може пошкодити ваш одяг та спричинити травми. Можуть бути корисними, коли ви намагаєтесь втекти від вовків. Паня. Йоп твоїм, а як я мав? Заєбісь. So you're not dead. Блять. Ну мені показує вернути, дотримайтесь вказівок пілота, блін, добре. Я не в той бік пішов чи що? Ну, що? Ну. Ну я туди ж і йшов, чому? У мене позначка була назад. Your plane. О, його літак, ніхуя собі. Блять. Якийсь город тут є. Тільки треба 3 мотузки. У нас є 3 мотузки, у нас є 0 мотузки. Тут зайці, бачу, бігають. Mark? I'm getting there. What's next? Think. Time to find something to drink. За монолит! За монолит! Wolves got him in his sleep. У мене є спальний мат. Так, треба. Давай, гарно тобі пошпіляти там. Шторм посилюється, все ще немає звісток з бази, і вовки щоночі підбираються все ближче. Сьогодні я пішов шукати Марка, він не встиг далеко від місця падіння літака. Він не встиг? Що він не встиг? Хотів гідно його поховати, але не маю для цього інструментів. Спробував наламати гілок для прикриття, але дерева замерзли намертво. Доведеться повернутися, коли вітане. День 4. Знайшов галявину з кроликами. Багато слідів. Розвів велике багаття, хтось мусить його побачити. Хтось має. Я залишуся там завтра на день 2. Можливо, поставлю кілька пасток, можливо, поїм. День 7-8. Ніхто не прийшов. Ні літаків, ні голосів по радіо. Кролики продовжують дивитись на мене, коли я сплю. Я весь час думаю, що вони підходять ближче, коли я моргаю. Все ж таки, це гарне місце. Там я закопаю їжу, інструменти, все, що залишилося для втечі.
Не можна дозволити їм знайти це. Мені потрібна лопата, і я її зроблю. І карта. Я стою забудькуватим. День 9. Карта готова, табір готовий. Все закопано біля рожевого дерева. Мені просто потрібно дістатися. День, я не знаю. Вогонь згас, моя нога гірший. Холод проник в усе всередину мене. Довелося повернутися до літака. Це єдине місце, що залишилося, яке все ще здається реальним. Якщо хтось знайде це, слідуйте по карті, кролики покажуть шлях. Looks like he hid something before the end. Угу, це типу від моєї хати треба йти. Оце, отак, поняв. Близько куди йти. Це що таке? Якась глина. Дивись, тут і вода є, та ти що? Ось там ще є якась хата, бачите? І перший польований кролик. О, це вже в нас і ніч настала, серйозно? Так, щось в мене в ніч взагалі кадриків нема. Мені чомусь здається, що я вже не встигну повернутися до себе додому. Заплатка якась. Ми можемо зараз спробувати через Y створити базове. У нас чого нема, блядь. Труд треба зробити. Потім сюди, потім це. А це вже той, що я його завалив.
Там десь треба було 3 метри мотузки. Робимо більше, Y. І... Блять, я не можу знайти цю фігню, де він. Де його труп лежить. Ну от літак. А, ось він. Один лишень труд я зробив? Блять. Це погано. Не хочу часник збирати, бо він пропадає, якщо я не помиляюсь. Я не думаю, що тут, звісно, реалізовано так, що на вулиці не псується нічого. Я можу зараз смолоскипи зробити. Висока трава. Треба. Курва, нема високої трави в мене. О, так вже додому не так і далеко, можна тут спробувати прошифтувати. The rabbits keep watching me. I didn't know your friend, but I know what he meant. He was weak. Yet, you died first. Нормально мого перса кукуха їде, ні?
won't let the wild finish what it started. Mark, you are already dead. So either you're talking to a ghost, or there's something else going on. That stubbornness. You really do sound like me. Ми добралися додому, заїбімбо. Ух, блядь, запалить. Що ми можемо зготувати? Задуємо. It's good to be warm. Ось трохи поперекладаю цього всього. I should get some rest. Ну, це вже не влізає. Що мені тут забирати? Ой, блядь, куди я маю це все складати? Чому, блін, я не можу побудувати якісь нормальні ящики вмістимі величезні?
Опа, пілот вже мені цей привиджається. І хтось мені в двері ломиться. Пізда. Ведмідь, блядь. Мандаринку, блядь. Відміджанович, іди нахуй, блядь, від'їбись від мене. That was close. And what is that? A basement key? Що це, блядь, я вночі прокинувся? That's not gonna work. What do we have here? Опа, у нас тут ще підвал, дивись, є. Списи. О, малий тримач списів, і що? Капкан, сокира, та ти що? Кірка. I may find something useful there. Десь це око я бачив. Дивись, ступка товкач тут є. А чому я її не можу підняти? А я тут не можу ставити нічого, дивись. Больно.
А, чай також псується, заєбісь, яка це охуєнна гамно, блядь. Що у нас тут взагалі складно, окрім, блядь, металобрухту? Ніхуя. Поки що я тут буду собі розбиратися з цим всім, що в мене тут є. А це все сміття?
Ось це око тут. Там типу стеж має бути. This place matches the map I saw in the basement. Now, where is the symbol? Very close. Уся! Так, щось тут ще можна підзбирати, дивлюсь, але не дуже особливо багато. Кіт! А як забрати? А, це типа дрезину якусь можна робити? Уся! Ішуля. Так, нам треба додому повертатися, я так думаю. Засейвити, що ми там викопали. У нас є вже ліпший ніж. That's not gonna work. That's not gonna work. Ну, буду надіятися, що воно тут буде зберігатися хоча б довше. Якщо ні, то це допиздився. Так, що у нас тут? Лапатасьйон залишається. Що? Суха шкіра, кролик. Не вмирай, кіт, блядь, я тебе благаю. Ти там, блядь, так не їш, так би ти помираєш вже. Що є? Чекай, начебто сюди я все металічне таке скидав.
Я не можу карти скидати. Уся! Коротше, нам десь треба. Це, напевно, що річка була позначена. Що тобі є? We're getting closer. Так, обшукати галявину. А що на цих вишках можна знайти? І чи взагалі сюди можна залізти? Нічого тут не можна знайти. Я ще десь бачив такі купи. Not much of a camp. Not much of a help either. He wasted his time. Should have kept moving. He found your body. He was trying to make it out to get help. And ended up digging a grave for himself. But he built a fire here too. Tried to make someone see him. Didn't quit till the end. And it killed him. Maybe it just wasn't big enough. You think someone's still looking for you? If there's a chance, I'll give them something to see.
Що кіцик? Треба ще десь каміння назбирати. Добре. Так, труд у нас десь тут повинен робитися. Багато труту треба, піздець. Так, нам треба валити на Хаузен, походу. Щоб бажано було б десь по дорозі назбирати каміння. Гілка, мотузка нам треба і труд накрафтити. Там вже вовки когось гризуть.
Я десь тут же ж був зрубав то дерево. Но гілки всі зникли. О, заєбісь. Там ще лише ця фігня, але цим ми вже напевно що займемось завтра. Піду збережусь та й спать. Точніше, не спати, а намагатися заснути. Мгм. Що ми сюди що можемо? Це скинути, це. Ой, блядь. Заїбався це навіть все сортувати, якщо чесно. Позаїбало вже нахуй. Блять, їбало, нема куди складати лут.
Місце закінчилося. Блять. Так і. Що у нас тут є по крафту? Пардон. I could use some sleep. А, що, де тут у нас лікувальні всякі штуки? А можна зберегтись. Все, чатик. Всім спокійної ночі. Дякую, що дивились. Всім добра.